Жителя одного із сіл Хмельницького району Сергія наша знімальна група застала за роботою на покрівлі. Чоловік прибивав новий шифер на даху будинку. Каже, будинок зазнав чимало пошкоджень внаслідок ворожого обстрілу 13 травня. Двері були пошкоджені, криша була пошкоджена, вікна, потолки, багато було пошкоджено. Не тільки в мене, і в сусідів, всіх. Але поки стараємося все зробити. Возобновити. Головне, що всі життя, останеться ерунда. На момент вибухів жителька села Світлана разом із сім'єю були у будинку. Діти почули за огонь. Мене розбудили. Було як землетрус, а потім вибухи. Забрали дитину з невісткою, а ми бігли. Шифер, покрівля була пошкоджена, потолки в хаті, віранда, вікна повибивало, двері. Аби ліквідувати пошкодження, каже жінка, громада допомогла із будівельними матеріалами. Шифер нам сільська ОТГ нам помогли, дали шифер, перекрили хату, доски самі купили, цвяхи дали ОТГ, USB. Написали на селищну раду теж на допомогу. Живі, слава Богу, що живі. Будинок культури в одному із сіл Чорноострівської громади також зазнав пошкоджень. Одні із них нам показує директорка Леся Сеник. Перше, я прийшла сюди ще під час вибухів. Я прибігла сюди, і те, що я побачила, мене довело до сліз, тому що тут було повно стекла, всі двері лежали вибиті на підлозі, підвіконники були зірвані, жалюзі були зірвані, море сміття. У будинку культури гуртки, які відвідували понад 100 дітей, не працюють. Хореографічний клас, де займалися діти танцями, наразі має такий вигляд. Практично кожне пластикове вікно зруйноване, ми його так притулили і наглухо з саморізами позакручували. Зруйнований простінок, зруйнований потолок. Пошкодження ліквідовують власними силами та допомогою від громади, каже директорка. Вони надали нам плівку, ми трохи позабивали, прислали бригаду, ми повивозили все сміття. І зараз чекаємо, щоб нам приїхали майстри, заміряли вікна, шукаємо, як це можна все організувати, щоб відновити все. Зовнішні роботи по житлових будинках майже завершені, розповідає староста села Оксана Совінська. За її словами, у селі 650 дворів, кожний з них зазнав пошкоджень. Своїми силами люди, звичайно, би не справилися. Дуже багато нам допомоги дали сусідні ОТГ. Було стільки людей, були такі дні, що було більше 100 людей. 100 людей, які приїжджали, допомагали, накривали будинки. Донині у селі працює комісія, яка обстежує кількість руйнувань, говорить староста села. Були проведені артобстеження житлових будинків, де зафіксовані пошкодження. Зараз люди подали на допомогу, це і є підтримка допомога. Це і допомога від селищної ради має бути виділилася на позачерговій сесії було виділено 5 мільйонів гривень на отаку на допомогу людям. Також є фонд, знайшли фонд, який міжнародний фонд, який ж також планує допомогти в розмірі 600 на кожного громадянина. У програмі є відновлення. Від Хмельниччини зареєстровано 1178 заяв. Усі вони наразі перебувають у статусі обробки, розповів перший заступник голови Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Нагадаю, 13 травня вночі в Хмельницькому районі після оголошеної повітряної тривоги пролунала серія вибухів. За словами Сергія Тюріна, російські війська ударним дроном атакували об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок чого були пошкоджені будинки та інші цивільні об'єкти. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.